Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Бавовна на Ликовській ГЕС о 4-й ранку, що в Росії тони води вирвалися. Сталася аварія, передають місцеві телеграм-канали. В той же час ФСБ розпочала розслідування теракту, що ж це дуже і дуже далеко від кордону з Україною. Але війна добралася і до російської ГЕС. Аварії, звісно, не масштабів Каховки, проте пошкодження також дуже і дуже серйозні. 5 сіл змило з лиця землі, пише телеграм-канал Топор Помсти. Роман Світан пояснив, чому останнім часом Росія так часто вибухає. У Російській Федерації останнім часом голосно на території прикордони з Україною території регулярно лунають хлопки. А місцева влада повідомляє про диверсії, покладаючи провину за знищення об'єктів на ЗСУ. За словами військового експерта Романа Світана, вибухи в Росії – це стандартний набір дій диверсійно-розвідувальних груп або партизанських загонів, які активізували свою діяльність перед прийдешнім наступом ЗСУ та виконують певні завдання. Завдання знищення військових об'єктів – фактично все паливо росіяни везуть складами. Воно може використовуватися для руху військової техніки, це в чистому вигляді військовий об'єкт, пояснив він. Світан уточнив, що якщо по території РФ найімовірніше відпрацюють партизани, то на території тимчасово окупованого Криму звуки вибухів – справа рук ЗСУ. У Росії набирає обертів партизанський рух, а почастішання бавовни на території Росії є наслідком її збройної агресії проти України. За словами Юсова, в Росії будуть активно розвиватися внутрішні протести щодо захисту прав народів у складі РФ, зокрема, він зазначив, що почастішення бавовни на території Росії є наслідком її збройної агресії проти України. Імена всіх, хто це робить, ми отримуємо, напевно, після перемоги. Скажу так, це сили, які розуміють небезпеку путінського режиму. Зокрема, і на території самої Російської Федерації, розповів Юсов. Він зауважив, що вся інформація щодо логістики та шляхів постачання окупантів безумовно відома. Таємно їм нічого не вдасться зробити, тому є сили, які будуть продовжувати демілітаризацію РФ. Це триватиме доти, доки Росія не виведе свої війська з України повністю, за межі кордонів 1991 року не видасть воєнних злочинців і не відшкодує всі збитки, наголосив Юсов. За словами офіцера ГУР, партизанський рух у Росії набирає обертів. Якщо ми говоримо про партизанів у класичному розумінні, то це організована структура, яка керується з певного центру. Якщо ви маєте на увазі внутрішні російські протести, то думаю, що зараз вони будуть значно активніше розвиватися. І особливо, що стосується національного питання захисту прав народів РФ, розповів він. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!